До нового року ще майже місяць, а в Миколаєві вже масово вирубують сосни. Дерева вивозять щодня цілими машинами. Чому ніхто не завадить браконьєрам нищити ліс, з'ясовували наші кореспонденти. Остається ось такий ствол, який вже далі рости не буде. Все, дерево пропало. Днем срежуть, припрячуть, а ночі вивозять. Бізнес у людей. Сергій Кривий живе неподалік Матвіївського лісу. Чи не щодня ходить туди на прогулянку. Каже, не раз бачив, як вивозять сосни. Причому цілими машинами. Переживає за ліс і Сергій Савченко. Він один із небагатьох місцевих активістів. Нині приїхав висадити молоді дерева. Сподівається, більшість із них вціліє. Але для цього треба, щоб у лісу був господар. От тут на 12 квадратних кілометрів немає чоловіка, який від лісхоза би представляв власть і слідив за лісом. У лісгоспі виправдовуються, штат замалий. На 100 гектарів дві людини. Контролювати всі ділянки вони просто не в змозі, та ще й працюють на півставки. Можна сказати, що при належному фінансуванні лісгоспи готові відновити працю в належному обсязі, тобто роботу проводити, зменшити до мінімуму лісові пожежі і самовольні рубки. Активісти ж упевнені, аби зберегти дерева від зрубування, багато грошей не треба. Достатньо 3000 гривень. Купимо мотопомпу і покрасимо все це, або ізвістю, або водоемульсійною краскою. Якщо прийдуть, скажімо, різати, не буде смисла його різати. І продати таку ілку буде невозможно. Є ще одна проблема. Навіть якщо браконьєрів і ловлять на гарячому, ті покарання не бояться. Максимальний штраф – 170 гривень, незалежно від кількості зрубаних сосен. А от продають їх на стихійних ринках – щонайменше гривень за 250. Тож, схоже, єдина надія на активістів, які хоч якось намагаються врятувати дерева від знищення. Андрій Кравець, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, Миколаївська область.